сьогодні наш лист до Миколая від нашого клієнта Гріші. Давайте почитаємо, що ж він забажав до нового року. Отже, пише Гріша наш: «Дорогий Миколай, цього року я був дуже чемний. Я навіть купив абонемент у фітнес-клуб. Ти зрозумій, мені багато не треба. Я не хочу багато від тебе. Я хочу маси, багато такої сухої, багато маси. Кілограмів так 100, але не менше. Хочу жати, багато хочу жати, 150 хочу жати. Але давай ти тільки не питай, що там з режимом, режим все окей. Нормальненько сплю, годин так 2-3, як вийде. Їм я багато, тому проблем немає. Снідаю завжди, 3-4 канапки з ковбасою, на роботі хот-дог, десь по дорозі до залу забігаю в Макдак. Там стандартно полішниця, ну це ж як білок. І зразу тренуюсь, так що їм багато. З цим мене все окей. Нарешті хтось нормально попахне, так? Так. Коротше, ми тебе, Гріша, покачаю, будеш самий мацний, так що я тебе чекаю. Ти що робиш? Ти сили не трать, пократи ровненька, лежати, жати. Ей, ти куди? Ану сюди, Гріша! Та йди на кардіо, то що ти його слухаєш? Альо, ти в голові бачиш, що мені я вже з ним займався? Хто ти? Та ти на своїй аскорбінці йди себе накачаєш. Короче, йди і вирішай. Ні, чекай. Давай тоді не можна. Ти мені перше дай відповідь на такі питання. Що таке суперсет? А що таке фітнес? А що таке аеробіка? А? Мала, я в залі вже 3 роки. Так. 6 місяців. 6, мама. 8 днів. Так. І 4 години, мала. 4, так. Раз такий мудрий, то давай розкажи мені. Що ти? Суперсет. Суперсет, така хрень, пішов туди, перебігся, сам в дрібку, побігав. Коротше, спотів, торба, взагалі жарко. Пішов, сів, побачив фреш-бар, коротше, бар, там, де не вирває, але бар. Пішов фреш-бар, взяв протеїну, випив, сів, чекаєш м'язи. Пам? Компенсація така, так. Далі, що аеробіка? Аеробіка, то куди навіть заходити не треба. Аеробіка вийшов з хати, побігав туди-сюди. Змучився бігати, пішов додому, взяв сало, з'їв сало, взяв курки, з'їв курки, взяв м'ясо, закусив білим хлібом. Сидиш, м'ясо ростуть, шикарно. А може ще фітнес? А фітнес, то взагалі, та хрень, машину в хати. Механіки? Бо, та, ті механіки. Так, все з тобою рішення, Миколай, такий ти наш. Давайте тепер покличемо Миколая, він тобі зараз тут все. Так. Давайте всі разом. Миколай! Добре ставлюся. Ти думаєш, що він виробляє? Чуєш, Миколай, такий великий стоп, що таки підкачався, мас набрав. Спина така здорова, ти за таке заговорили. Ще повчити секунди. Слухай, а я правильно стану робити? Ти все правильно? Що ви робите? Ти правильно, ти ще поясни. Гріша, та чекай, тобі Миколай поможе. Ти не мав! Чуєш, Миколай, ти сіх дітей! Так. Ходи сюди, Гріш. Так що качата, малята, всі можемо сказати одне. Не слухайте в залі так званих чортиків, спокійно. Так званих чортиків. Вони вам правду не скажуть. Для того є тренера, так само як в залі, аеробіка, фітнес. Вони вам допоможуть, користуйтеся своїм здоров'ям. Не підлягайте йому так, щоб хтось не користувався, для того як тренера. А вас хочу привітати наступаючи на уроку і з Різдвом Христовим. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, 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 I wanna be like
doigt. Faire au moins 1000 fois que j'ai compté mes doigts. Out of all the reindeers, you know you're the mastermind. Run, run, Rudolph, Randolph ain't too far.